Поліція затримала 4 громадян однієї з країн Закавказя віком від 30 до 37 років за незаконне позбавлення волі людини, катування, крадіжку та викрадення авто. Так у лютому розбійники вистежили в Одесі 21-річного жителя Луганської області. І, представившись працівниками поліції, вивезли його з міста до приватного будинку, де стали вимагати 15 тисяч доларів США неіснуючого боргу. Аби змусити виконати їхні вимоги, зловмисники застосували до потерпілого фізичне насильство. Проте, коли це не допомогло, вони відібрали в постраждалого золоті прикраси і, скориставшись ключами від квартири, навідались до помешкання, де забрали одяг, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, 500 доларів США та автомобіль. Щоб позбавитись потерпілого, вирішили викинути на одній із зупинок громадського транспорту, звідки його було доставлено до лікарні. Вирішується питання про внесення додаткових відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу злочинів, передбачених частиною 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини», частиною 2 статті 127 «Катування», частиною 2 статті 189 «Вимагання», частиною 3 статті 185 «Крадіжка», частиною 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Триває слідство.